Очаківську громаду знов обстріляли війська Російської Федерації. Без світла, газу та води. Так живуть люди у зруйновані окупантами Князівці, що на Херсонщині. Репортаж далі. Під супровід військових з подарунками для дітей та гуманітаркою волонтери привезли допомогу у село Нова Тимофіївка, що на Баштанщині. Збройні сили Російської Федерації протягом доби 27 грудня завдали артилерійських ударів по Очаківській громаді. Усі влучання зафіксовані по акваторії. За інформацією обласної військової адміністрації, загиблих та поранених внаслідок цього обстрілу немає. В місті Миколаєві, Баштанському, Вознесенському та Первомайському районах день 27 грудня та ніч проти 28 грудня минули спокійно, повідомили в адміністрації. Втрати російських військ станом на 28 грудня. Особовий склад – близько 103 тисяч 770 осіб. Танки – 3 017 одиниць. Бойові броньовані машини – 6 037 одиниць. 1999 артилерійських систем, 418 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 1707 безпілотних літальних апаратів, 267 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4660 одиниць, спеціальна техніка – 179 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ! На Снігурівщині поліція ексгумувала тіла 7 цивільних. Через окупацію людей поховали з порушеннями. Про це повідомив начальник поліції Миколаївщини Сергій Шайхет. Це жителі сіл Центральне, Вавілове та Любомирівка. Населені пункти перебували в окупації та під постійними обстрілами. Причини смерті – вибухи ворожих снарядів та хвороби. Тіла ексгумованих поліція направила на судово-медичну експертизу. Після встановлення точної причини смерті повернули родичам для поховання за звичаями. Це одна з міських насосних станцій. Зараз вона працює на 2/3 від звичайної потужності. На підприємстві це пояснюють так. Дуже багато людей виїхало, що вода все-таки сольона, і люди пользуються більше бутилірованою водою, яка пригодна для пиття, приготовлення їди. На сьогоднішній день ми подаємо приблизно 50-60 тисяч води кубометрів в сутки. А було? Було до війни, значить, 80 тисяч. Із травня 2022 року містяни централізовано отримують технічну воду. Через підвищений рівень солей в ній в рази збільшилась кількість поривів на мережах. Ця вода, вона продовжує руйнувати мережі. І скажу так, щоб було зрозуміло по цифрах, якщо до війни ми мали в середньому 2,5 аварії на добу, то сьогодні ми маємо 15 аварій на добу. З початку року працівниками підприємства ліквідовано понад 1000 витоків на мережах. Майже стільки ж зробили поточних ремонтів. В лабораторії підприємства розповідають, що якість води Дніпробузького лиману, яка зараз подається абонентам, залежить від пори року та течії водойми. За рік зроблено близько 57 тисяч досліджень води по бактеріологічним, хімічним та радіологічним показникам. Летом у нас жесткость воды доходила до 45 миллимоль на дециметр кубический. 3,5 и 40. Сколько раз? Соленость воды, вот хлориды, так называемые, хлориды в Днепровской воде 35-40 были миллиграмм на литр. То в этой воде до 6 тысяч доходили. Вот сейчас, в это время года, жесткость воды стала 27. Летом она больше, намного, испарение, это все сказывается. Направление ветра, то сейчас 27-26, и хлориды где-то около 3000, ну, почти в два раза с летним периодом. А по сравнению с водой из Днепра, это в десятки раз. Загалом містом пролягає близько 240 кілометрів водогону. Це магістралі різних діаметрів та з різних матеріалів. В лабораторії говорять, що коричневий відтінок у воді з крана, який можуть спостерігати споживачі, це іржа, яка вимивається агресивними речовинами в воді, яка зараз подається. Ну, які показники от люди відчувають у себе в крані, якщо беруть воду? Значить, це жорсткість води, хлориди, соленість води. Затем мутная вода, может быть, светная вода.
Міська система, окрім води з Дніпробузького лиману, заживлюється з кількох свердловин. Їх бурили і на комунальних підприємствах, зокрема на території лікарень. Наші заклади взагалі не мали ніяких таких проблем з водопостачанням, тому що всі стаціонари мали скважини. Сьогодні такі скважини є навіть в наших центрах первинної медико-санітарної допомоги. Там поставлений осмос, і наші люди мають доступ до цієї води для того, щоб вони також на той період, коли немає в кранах нормальної води для пиття, для того, щоб вони могли користуватися цією очищеною водою. Водогін Дніпро-Миколаїв окупанти вивели з ладу 12 квітня. Відтоді до появи технічної води в кранах в травні містяни обходились або привозною водою, або набирали її з річки. Відновлювати водогін з Дніпра почали після звільнення Херсона в середині листопада. Роботи ускладнюються масштабами руйнувань та наявністю вибухонебезпечних предметів вздовж 73 кілометрів труби діаметром 1,5 метри. Хід ремонту з міркувань безпеки зараз не коментують. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. У нас бусіни є, ми теж будемо допомагати, натягувати провода, хай тільки приїдуть сюди хоч пару електрик. Він у нас, провода, всі на стовбах вони перебиті, вони всі лежать ті провода, хто їх трогає, кому вони нам, ми світу хочемо. Ми хочемо світу, тому що, що обідно, Високополі світ є, Пригорівки світ є, Шестерні є, Тополином є, коротше, а Князівка в центрі залишилась без світу. Князівка була під окупацією російських військ протягом 2 тижнів. Наприкінці березня село звільнили Сили оборони України. Потім тут пролягала лінія фронту. Анатолій із сім'єю виїхали з населеного пункту та, повернувшись, побачив, що його будинок зруйновано обстрілами. Нині пристосували для життя будинок родичів. Газ у нас є, балони. Це нехай. Той балон там поїхали чи до Криворога, чи в Апостол, там можна заправити. Це світ, саме головне світ, а світу нема. До Князівки після деокупації Херсона повернулось 28 сімей. Відновлюють пошкоджені будинки та налагоджують життя. Володимир говорить, обурює ставлення представників місцевої влади до людей. Вона не сюди до людей не приходить. Вона сказала, що людей взагалі тут немає у Князівки. І зачем тут світло? Сказали, що треба писати заяву, щоб робити світ. Вона сказала, нам так сказали, що вона сказала, що тут нікого немає, ніхто не проживає. Староста округу, до якого відноситься Князівка Микола Затворнюк, розповів, електропостачання у сусідніх селах ремонтував власними силами і з допомогою місцевих фермерів. Сам чиновник живе у сусідньому селі Мала Шестерня. Відремонтувався силами електролінії, які знаходяться ось тут, навіть по селах, ось, будь ласка. Були дуже багато руйнацій, ми зробили це, все відновили. Пообіцяв людям, що я теж займуся і в Князівці. Але я приїхав, там побачив, що дуже багато дротів не достає. По-перше, що їх якісь недобрі люди трохи покрали. По-перше, а по-друге, там трансформатор порушений, там розбитий трансформатор. В мене таких можливостей для встановлення трансформатора і проводів немає. Начальниця Високопільської військової адміністрації Ганна Кучмяк телефоном розповіла, підключення сіл до електропостачання відбувається, але все ускладнюється ступенем руйнації та залишками вибухонебезпечних предметів, які залишаються у населених пунктах. Відновлення електропостачання робиться згідно графіка, згідно технічних планів. Зараз ми діємо так. Обленерго працюємо так, в такому руслі. Стараюся в першу чергу підключити ті населені пункти, де найменше є руйнації, і де найбільша кількість населення. Але кожен населений пункт нашої громади буде поновлена енергетика і газопостачання однозначно. Втім, строки ремонтів навіть приблизні начальниця військової адміністрації називати не береться. Мовляв, все залежить від вибухотехніків та військових, які займаються розмінуванням територій. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина. Одна з пекарень Миколаєва. У внутрішньому дворі під воротами в цех вже припаркований танчик. Так волонтери називають цей мікроавтобус. З цеху викочують розкладений на піддонах та запакований хліб. Завантажують його в салон. У мене є бабуся. У мене нікого немає, окрім бабусі та друзів, побратимів, друзів.
І моя бабуся дуже любить свіжий хліб. Тільки свіжий. Я не можу їй принести черствий, липкий якийсь. Тільки свіжий, тільки смачний хліб. І я хочу, щоб там, куди ми возимо це, там теж у когось є бабусі, дідусі, діти. Я хочу, щоб вони їли свіжий. Танчик на виїзді з міста вклинюється в колону з іншим транспортом, який везе гуманітарний вантаж. Межа між Миколаївщиною та Херсонщиною. Доріг тут майже немає. Розбиті важкою гусеничною технікою. Переправи через водойми підірвані. Місцями військовими інженерами встановлені понтонні переправи. Зустрічним людям хліб дають з машини. Добрий раночок тобі. Тримай. Тіженько. Бережися. В місці призначення вже зібрались люди. Організована черга. Військовий в капелюсі Санти починає видавати вантаж. Люди беруть пакунки з продуктами, потім підходять за хлібом. Гуманітарні набори продуктові і так само дитячі подарункові набори до Нового року. Бо це важливо, бо діти тут, на жаль, бачили те, що набагато бачили. В продуктових наборах в основному це групи, олія, цукор, сіль, чаї, кава. Ну, тобто все, що найнеобхідніше. Село було в окупації близько 10 місяців. Вибило російських армійців звідси майже одночасно зі звільненням Херсона. Весь час окупації люди тут не отримували жодних соціальних виплат. Все є. Ну, а грошей в нас немає, щоб щось купити. Ні пенсії, ні зарплати, ні роботи, нічого в нас такого немає. Взагалі. Слабо хоча гуманітарку дають. Ну, що є? Та й от картошки нема, світу не було, нема нічого свого такого, все покупки. Логістикою займались представники 126-ї бригади тероборони підрозділу «Химера». Дивіться, тут по коробкам все написано, якщо пошукати, де жіноче, де доросле, де дитяче, де для чоловіків, де для жінок. Хорошо, хорошо, де добре. Тепле, де не тепле, куртки, все стане, все підписано. Ми все перерахуємо і розподілимо людям, які не змогли прийти. Або вони хворі, або взагалі немає зараз на території. Ми все роздамо. Памперси ми роздамо людям, які цього потребують. Дитячі памперси, все, що є, ми все роздамо. Майже 300 продуктових наборів, мікроавтобус хлібу та дитячі подарунки роздали за півгодини. Частину відвантажили військовим, які відвезуть гуманітарну допомогу побратимам на позиції та у села на лінії розмежування. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. В Миколаєві з осені спортсмени-любителі відновили тренування з бадмінтону. На базі університету кораблебудування до початку повномасштабної війни в місті тренувалося до 1000 гравців різних вікових категорій. Серед них приблизно 100 професійних спортсменів, розповів президент Федерації бадмінтону Миколаївської області Андрій Кротов. Лет уже 45, вот так вот я занимаюсь вот этим бадминтоном. Да. Хожу на тренировки, как когда, в основном 3 раза в неделю. Вот. Участвуем в соревнованиях, тут у меня еще коллега моего возраста приблизительно. Вот мы участвуем, там, как говорится, на уровне чемпионата Украины для ветеранов. Наверное, с десяток какой-то есть, в общем-то. Ну, такие призовые места, там, вторые, третьи места, потому что среди ветеранов есть же профессионалы, которые профессионально тренировались. Мы планировали уже проводить змагання европейского уровня в нашем месте и в нашем зале. Но, на жаль, 24 лютого так сталося, что все планы поки что рухнули в нашому місті. Зараз хлопці та дівчата вони тренуються у Литві, хто в Данії.
Зараз там, хто у нас знаходиться, вони чемпіони Литви, чемпіони Латвії, чемпіони Естонії. За час війни, за час війни чемпіонати України не проводились, ні в якому місті. Дуже гарно наші У-17 зіграли, були представлені, там були нагороди. Наша університетська команда зайняла друге місце на всеєвропейських студентських іграх. Дівчата теж зайняли друге місце в жіночій парі. Хочу побажати в наступному році тільки одного – нашої перемоги, і щоб ми перемогли, і Україна, і слава Україні!